Незвичайні коноплі. Їх поважають міліціонери і ненавидять любителі марихуани. На Сумщині майже 100 гектарів зелених конопель ніхто не охороняє, бо ніхто не вкраде. А все тому, що над ними почеклували глухівські селекціонери. У чим секрет, розповість Олександр Романюк. Серед такого конопляного поля людина невисокого зросту могла б із легкістю загубитися. Здавалося б, міліції тут мало бути десятки, а то й сотні людей. Однак жодного зрізаного стебельця, жодної охорони тут немає. А все тому, що поле під Глуховом має одну особливість. За таку плантацію правоохоронці дають не роки за ґратами, а навпаки – дякують. А іноземці взагалі у чергу вишиковуються, щоб тими зеленими пагонами заволодіти. Нас, так кажуть, штурмують Австралія. А ще Канада, Китай, країни Балтії та навіть білоруси. Із широкою усмішкою на вустах Рубіль Гілязедінов розповідає, чим так ваблять глухівські коноплі. Аура, красота, аромат. Ті, хто починає працювати з цією культурою, вони заворажуються. А у В'ячеслава Вировця конопляні стебельця не лише сміх викликають, а й віршами говорити змушують. Там, де межа лягла границя ровним грядкам, шеренги коноплі слідили за порядком. Але в житті він геть не поет, а селекціонер. Та й надмірна радість зовсім не п'янка дія зеленого листя. Чоловік сяє, бо колись створив коноплі без наркотичних речовин. Ми якраз були першими. Першу знешкоджену рослину глухівці вивели ще за радянських часів. А сьогодні безпечних сортів тут кілька. У деяких вміст наркотиків не перевищує 0,02%, тоді як у звичайній рослині це 5%. Правоохоронці, визнає дослідник, у таку диворослину спочатку й повірити не могли. Коли ці коноплі охороняли минулі роки із автоматами, із собаками, із вишками, то в мене сльози не вертались на очі. Сьогодні обіжати поля доводиться хіба самим науковцям. Роботи немало, лише під Глуховом конопель тепер 100 гектарів. Але, жартують дослідники, для світу того дуже мало. Рослину використовують у їжі, медицині і навіть будівництві. Це заміна синтетичних утеплителів, заміна стекловолокна. Тому, сподіваються науковці, невдовзі глухівські коноплі буятимуть на всій планеті. А паралельно готують черговий удар любителям курнути. Хочуть навчитися опиленням усі коноплі перетворювати на безнаркотичні. В процесі переопилення буде приводити до того, що наркотичне почне розщеплятися. Поки у Глухові лише експериментують, у Голландії, де такий наркотик легалізований, українці встигли повісити на стіну в музеї марихуани, як її ворогів номер один. Я і мій колега Іван Іванович Щербань, якраз ми там красуємося. І хоч у музеї перед своїм фото довго сміялися, та жоден із відвідувачів слово кривого науковцям не сказав. Адже українські дослідники, може, і не цінують пікантних властивостей конопель, та цю рослину щиро люблять. Олександр Романюк, Ігор Ткач, ТСН 1+1.